Я зараз хочу, щоб кожен з нас, кожен. Я поведу зараз в молитві. Схилив своє серце. Хочете сидіть на місця, хочете станьте, хочете клякніть на ноги. Як хочете, зараз візьміть, як, як вам серце, закрийте очі. Клякніть! Хочете сидіти. як? Аллилуйя, Господи! О, хвала тобі! Я завжди вдома роблю так. Мені так добре. Алілуя, Отець Небесний. Ми приходимо до Тебе в ім'я Ісуса. Нашого дорогого Спасителя. Аллилуйя, Господи! Дух Святий, лишень Ти, серцезнавець, і ти знаєш кожне, кожне серце, Ти його бачиш. Ти у нас. Ти бачиш моє серце. Я не хочу тебе засмучувати. Я хочу, щоб ти поміг сьогодні мені прославити мого Господа. Я хочу, щоб сьогодні хвала звучала, як плід уст моїх. З чистого серця. І зараз, загляньте в це серце, Дух Святий вам показує, що там затаїлося? Що в ньому? Біль минулого, якщо ти не віддашся? Господу Ісусу, Спасителю нашому, якщо ти не віддаш цю біль, то як побачиш теперішнє? Як побачиш те, що тобі Бог приготовив? Віддавай, Віддавай це. Зрікайтеся тих болей, тої гірчі, гіркоти, зрікайтеся, викидайте це сердець, ти досліджуєш наші серця. Приходить час, і він вже настав. Викинути, викинути серце, Всі образи, які накопичились. Особливо, особливо на минуле, особливо на минуле. Все, що з минулого, було затайне. Воно перетворюється на каміння, на каміння. Воно блокує Дух Святий, блокує. А Дух Святий, Він хоче прославити Бога через вас, через нас, через мен. Він хоче вийти, Він хоче вийти. ці стіни намуровані, не дають. Викидайте це, викидайте. Минуле нам не належить. Ісус забрав, все це забрав, Все, усі ваші болі, все забрав. Він поніс. Не тримайте цього. Питайтеся Духа Святого. Питайтеся зараз. Просто спитайте Дух Святий, що в мені ще не так? Що я повинен позбутися? Питайтеся у нього. Це не буде просто, що надя молиться. У мене зараз таке, що ми слухаємо, ми повторюємо, а Дух Святий хоче з кожним з вас говорити. От з кожним з вас. Вона веде молитву, але ви маєте зрозуміти, якщо ви не спитаєтеся, вам не буде відкрито. Чому ти сам не можеш відкрити? Ти вже старався, ти вже все, що ти міг сам, ти вже зробив. Але сьогодні другий день, сьогодні день, того, щоб з Духом Святим, щоб з'єднатися в силі, в одній молитві, в єдинородному тому одному тілі, будемо казати, в Христовому, щоб ми були в одному дусі, щоб ми розуміли, Господи Боже мій, я не хочу так жити. Щось не так, щось не пускає. Я весь час страждаю, я весь час. Плачу, Господи, а я повинен радуватися, скільки тих сліз. Господь, що я не так роблю? Чому не діє сила Твоя? Що я не пускаю? В ім'я Ісуса відкрий мені. І Дух Святий відкриє тобі. І він буде тобі відкривати це раз за разом. Зараз побудьте в тиші. І нехай кожен почує, що Дух говорить до тебе. І Зрікайтеся. Відкидайте ці гріхи, давайте обітницю, Господу. Просіть помочі їх не можете справитись. Просіть помочі. А як по-іншому? Сам не можеш. Бо ви зараз на тому, на одному Викидайте ви щас... ті образи, викидайте ви ті образи. Вони не належать вам, викидайте їх, прощайте. Ісусу, Свої, слава Тобі, ще б терисату. І ще Господи досвятити. І нехай чиститься кожен з вас, щоб зрости в досвіді, у вірі зрости. Віра від слухання, але віра живою буде через діла. А діла ваші будуть зростати з досвідом. І Бог буде давати вам ці діла. Але Він хоче, щоб ви очищалися через Слово Його, щоб ви розрушали ці твердині в собі, уподоблюючися Ісусу. Я знаю, що це таке. Це ваша жертва. Але Дух Святий, лише Він може тебе очистити, лише Він тобі допоможе. Якщо ти візьмеш, сам ти на якийсь час переможеш, можеш так. Я знаю, так мені Господь говорив і відкривав. Я розумію ці слова, не я живу, а тепер Христос живе в мені. Я розумію, що покласти на самоспалення себе, відріктися себе. Так важко інколи відріктися себе в одному, в другому. І своє я, воно все рівно там ще живе, воно ще інколи так викручує руки, Господь. І він знає, він бачить. Почніть бачити Господа в малому, почніть воздавати хвалу в малому. І дасть він вам велике, тому що побачить, що ви бачите руку Його. Це дуже важливо. Я нічого не можу. Я вам завжди кажу. І ніхто з нас не може. Без нього а в ньому. Алілуя. А Він хоче бути в чистоті. Він каже: одягніться. В чистий одяг, весільний одяг, незаплямований одяг. І якщо хтось вас хоче заплямувати, а ви не приймаєте, то ці плями не можуть бути на вас. Чуєте, вони не можуть, ви не будете нести ні за кого, ви, ви несете свій хрест. А Він має бути легкий. Ярмо ваше має бути радісне, що ви в Ісусі. Я молю, і я прошу завжди Господа. Ваш хрест легкий. Щоби ви стали Його учнями. Він легкий. Віддайте, віддайте цю тяжкість. Віддайте Віддайте, Ісус! Ісус, Віддавайте. так якась, Я не знаю, що це за темрява, але вона тільки що зламалася. Просто переламалася навпіл. Немає сили, бо темрява в світлі. Але якщо ти не будеш світлом, якщо ти не будеш світити, то темрява має силу огорнути і світло. Алілуя. Я дякую тобі, Господь. Ідіть дорогою, не дорогою не Христа. Алілуя. Алілуя, Господи, Бог слава не тобі! Він винуватий, Він не винуватий в тих всіх відах. Він та лей не винуватий. Викидайте свій образи, Викидайте. Його помазання має силу очистити кожного з нас. Можливо, ти сидиш і тобі здається, ну моляться, ну і що? А ти ніколи не бачив такої молитви і не чув. А я би хотів, щоб і ти зараз сказав Ісус. А чого я тут сижу? Дух Святий, Чого я тут сижу? Що я, що я почув тут, Господи? Що ти хочеш мені сказати тут? Не може бути такого, що ти прийшов сюди намарно. І тут є люди, які думають, чого я прийшов? Ну, ніби добре говорить, а що нового? Нічого нового. Ісус Христос вчора, і сьогодні, і завтра, той самий. Якого ви Христа нового шукаєте? Якої нової проповіді люди шукають? Якої нової сили шукаєте ви? Бо будете шукати силу Сатана вам. Не будете йти дорогою Христа і в Ісуса Христа. Сатана дуже швидко справиться з вами. Не будете в Господі перебувати, не будете любити, програєте. Ми не можемо без Нього любити. Я знаю це, я знаю, про що я говорю. Я, я знаю себе. Кожен з нас знає себе. Можливо, ти зараз говориш про гріхи лише ті, що ти знаєш. Але що сховане там глибше? Скажи, Господь, я, хочу... я це знав, я це не хочу, я в цьому каюсь. А що глибше, Заг... нехай Дух Святий допоможе вам заглибитись. Це дуже важливо, щоб ви зрозуміли. Так говорить мені зараз в серце Господь. Я хочу звідти дістати, з тих глибин, з того нажитого, нажитого роками. А можливо, в когось десятиліттями на жите, яке затверділо і вже звиклося з тим. І здавалося, Господи, а що я так аж погано. А Христос так робив. Христос так жив. Він ішов, Він збирав людей і милість являв. Чи являєш ти милість? Я думаю, кожного з нас можна в цьому звинуватити, але ми. Не можемо бути судими, бо Христос в нас. Тому загляньмо ще раз в Євангелію і просімо Духа Святого, Просімо Дух Святий, що зі мною? Що зі мною сталося, бо багато хто з вас вже так довго приходить. Але це зерно посаджене тут, віра ж від слухання, воно весь час тут сажається, весь час сажається. І ви спочатку, наче приймаєте. І ви вже навіть бачите, паросток з'явився. А плід так і не з'явився. Скільки звідси людей пішло, якби ви знали, невже і тебе чекає така доля? Піти звідси. Інколи відчуваєш, я молюся теж, кажу Господь, інколи відчуваєш, що змучився. Змучився любити, змучився довіряти. А коли подумаю, який я, то, Господи, ти далі мені довіряєш. Я з цим майже кожний ранок стою, Господи. Бачучи вчорашній день, я його відкидаю. Чому вчора вже ніколи не буде сьогодні? Зроби і ти так. Якщо ти не встиг вчора зробити, зроби сьогодні. Але знай, якщо ти бачиш, якщо Дух Святий тобі відкриває, бо Він прийшов і обрізати нас, щоб плід наш був приємний Богові. Ви зрозумієте, неприємний людям, а Богові. А те, що приємно Богові, воно буде приємне людям. Можливо, не зразу хтось прийме, і, можливо, хтось сидить тут. А що я їм розказую? Я їм говорив, а вони. Та я їх люблю, та я за них. І ти на трон свого серця посадив знову себе і каже Ісус, посунься. Я так не кажу. Діла твої кажу. хтось стидається, я не буду робити цього. Вони не зрозуміють. Мене не зрозуміють на роботі, мене осудять. А ти живий як Христос. А ти віриш Його Слово, якщо ти гонимий за Ісуса, за істину. Чуєте, за Ісуса. Не просто тому, що ти ходиш на християнські зустрічі чи в якусь церкву, яку інші не приймають, називаючи її сектою. Діла, які ти, плоди. Інколи люди кричать, як фанати, що в них, вони, а це, а оце. А як подивишся, плоду немає. Одні хустинки, в других, одні записки, в третіх, якісь мертві мощі. Що ви, люди, невже ви точно оп'яніли? Жінки нехай мовчать, то нехай каміння говорять. Ви чекаєте, щоб Ослиця до вас заговорила? Заговорить. Заговорить і ви покаєтесь, якщо встигнете. Бо від такого можна і померти. Страх Господній, де він? А, всі кажуть, мир, радість. А де страх Божий? А страх Божий, щоб Ісус подивився на мене і сказав, Михайло, ну як ти міг так зробити? Ось в чому мій страх. Господи, я, я не знаю, як може статися то чи інше. Я теж, Я теж стою, кажу, я ж вірю, але. В той же час я бачу, я на щось не маю ще віри, я ще не зріс, я ще не практикував. Я бачу, як люди, які отримують, ідуть, і в мене серце кричить: а як кричить серце в Ісуса, який в рани свої взяв ці хвороби, а людина пішла і все. Скільки сюди приходять людей, які очищаються, звільняються. Від залежностей, коли змій їх просто дусить. Я бачу це. Я бачу очі, які дивляться часто на мене з людей, які не є людські. Я вас люблю, ну того, хто у вас, я його повинен витягнути звідти, як вірую, іменем Ісуса Христа, тому що Христос так сказав. А далі Ісус каже, йди і не гріши. А як не гріши, як вченя, немає Ісуса? Як ідеї, не гріши, як люди відкинули це вчення? Воно є, але вони відкинули часу, немає. А ми кажемо моліться, молиться в дусі. А як молитись в дусі, якщо людина не знає, як? На мовах молиться. Приходить до тебе знову лукаве поріддя, будемо казати, приходить до тебе якась думка про блуд чи будемо інше і не дає тобі сну. Починає молитися в дусі. Дух Святий він вирішить це. Алілуя. Господи, я не робив цього. Я не знав, я просив, я воював в собі. Чуєте? Це такі війни. Коли ти воюєш сам з собою, з думками, ти ще нічого не зробив, а війна йде. Та й вона така запальна, вона так горить, що ти не знаєш, що робити навіть. Бо ти розумієш, що все рівно воюючи, все рівно, тіло завтра виграє. Скільки ти переживав, скільки я переживав цього? Я вам не можу передати. Здавалося, я давав Богові обітниці. Я сказав ні. А я не міг пройти цього. Не було молитви в дусі. І не було слави Божої стільки, скільки він достойно тримати. Ви скажете, як цілий день співати? Ні, працюємо і радіємо. Живемо, як Христос, це і буде являти славу Божу. Як являлась слава Божа? Звичайно, співати. Звичайно, танцювати, звичайно, громогласні цимбали. Але якщо не класти рук на хворих, не буде слави Божої. Воно повинно бути все повністю в одному, як Христос, бісів виганяти і не дивитися, що вони будуть говорити. У вас є сила і влада. А якщо рідні противляться, Нехай серце ваше буде милостиво до них. Бо якщо ти не освятишся, да не освятиться дім твій. Якщо ти будеш до слюни порскаючи, захищати Ісуса, нічого не буде, Його не треба захищати. Він все звершив і тому по поправець. Він там не бігає, знаєте. Сюда, Тім, ой, що там робиться? Ой, а чому там Михайло, чому, що ж він там не зробив? Отець, не знаєш, ну, що ж там робити мається. Він висів спокійно, бо він послав мені благодать, він послав віру в благодаті, він послав Слово, він послав вчення своє, він послав все, щоб лише я сказав, я хочу це, І просив Дух Святий, дай мені це. Знаєте, якщо ви думаєте, що я вже раз попросив, я й зараз прошу. Якщо ви думаєте, що ця молитва просто так, можливо, Господь дає нам що вчитися? А як ти молишся, Михайло? Можливо, ви мало чуєте, як я молюся. Можливо, ви навіть не чуєте, коли я проповідую, я молюся часто. Це молитва це відповідь від Господа йде. Яким чином, щоб вам послати відповідь, щоб ви почули? Алілуя! Я люблю Господа. Спочатку я робив це, мене це захоплювало, коли кладеш руки на хворих. Я радувався. В якийсь час, коли німі почали говорити тут, з Донецька в мене раді сьогодні не було. Я зрозумів, що я радуюся, тому що імена мої, що моє ім'я записано на небі. Бог вчив таким чином. Вчив і часто говорить через кожного з вас. Головне прислухатись і почути. Але не очистився. не дарма Ісус дає молитву нам Отче наш, в який говорить, щоб ми прощали навіть ворогів своїх. Не братів чуєте. А ворогів. Чуєте, ворогів. В тих шести реченнях. Ми говоримо, що ми будемо прощати, Господи. Бо якщо ми не простимо, і ти нас не простиш. А ти прощаєш ворогів своїх. Чи ти нагодуєш ворога свого, чи віддаш своє? Ти можеш піти звідси незміненим, таким самим. Але сьогодні Бог. Дає тобі вибір, вибір не тримати це, викинути це, зректися цього, вголос викинути. Хай це буде плід уст твоїх. Це слава Богу, коли ми викидаємо це каміння. Коли ми зрікаємося, це і є ця слава Богу, це істинна слава, це то, що подобається Богові. Йому не буде подобатися, коли ти далі з тим камінням будеш, начебто славити Бога. Це не буде слава. Це буде брехня, це буде лукавство і досить цього, досить цього. Не засмучуємо Духа Святого. Він готовий, він хоче, я так бачу, канал перекритий, як замурували, перекритий, от така, така стіна груба, а Дух Святий Він говорить тобі, він говорить тобі вже не раз це. Но ти це ти. Це ти. Те, що ти поставив, це то, що ти намурував. Це не Бог тобі це намурував. Це ти сам це намурував своїми ділами, своїм егом, своїм самолюбством, своєю гордині. Це ти це зробив. І сьогодні є час це викинути. Є, і Дух Святий цього хоче. Це є твій час, не йди незміненим. не йди незміненим мене просто волає Ще, зсередини, ти, волає, ти, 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 ти. Дух Святий волає. Доки ти будеш сидіти? так, Доки ти будеш це носити? Життя не буде мінятися? Не очікуйте. Бо ви замурували без Духа Святого, життя не поміняється неможливо, розумієте? Неможливо ні ділами, ні своєю волею, не знаючим, неможливо тільки з Духом Святим. А як стоїть той камінь над Духом Святим, як він замурували його там, як він може це зробити? Ти можеш і сьогодні є цей час. І я вірю, і я вірю. відкрий уста свої, що ти їх замкнув. Який плід уст твоїх? Який це плід? Що це за пліт? Викинься, зречися, відкрий уста. Ой Ісус! Голесіте, доки Алілуйя. доки ти будеш? Хай доки хай будеш все носити? Хай та Інколи здається, той скандал був невеликий, а вже роки продовжується, та й взагалі-то нічого такого не було. А вже роки немає миру. Чому? Бо коли ти не знаєш, як нести цей мир, то ти стаєш співучасником, при тому, що можеш бути правий. Але Господь каже, щоб ми прийшли, якщо хочемо в жертву принести Ісусу, щоб ми пішли і примирилися. Якщо хто розуміє, хай розуміє, кому відкрито, ми примирилися. Найдіть, як примиритися. Найдіть, як ворога нагодувати, щоб йому стало незручно. Найдіть. І ви побачите, якою мірою Бог вам дасть. Я знаю це. Я знаю, як це. Я знаю, як в цьому жити. Чи в мене все вийшло? Думаю, що ще не все. Але я бачив, як мир приходив туди, де його ніколи чуєте, цілі роди от людей не, ніколи не казали, що там може бути мир. Але мир приходив коли, коли ти ніс мир устами своїми, коли ти говорив з людьми, коли ти як миротворець був. При тому, що тобі казали, часто закрийся, інколи навіть виганяли з хати. І коли ти виходиш, в мене таке було. Господь каже назад. Я мається, бачу, що двері зараз захлопнуться, я кидаюся, ногу вставляю і не дав двері закрити. Я просто увірвався туди. І вони чують, інколи і так, я не знаю, чуйте Духа Святого. Але хай мир буде. Без миру, чуєте Царство Божого, ви не, по... ви... Ви не можете жити в Царстві Божому. Ви побачити можете, коли відійдете у вічність, я, я не можу сказати, не я, він вирішує все. Але говориться тут воно на землі є. Хтось хоче збудувати свій дім на брехні. Це неможливо. Неможливо. Хтось починає ділити, і в мене це зараз теж в серці скажи. Я кажу, хтось хоче ділити, відривати. Чуєте, робити якісь там от ми. От ми. А вони нічого не знають. А я хочу сказати: а що навколо тебе? Мені інколи приходять і кажуть: та от там, подивися, от бачиш, як то чи то робиться, а ти знаєш серце цієї людини. А ти бачиш, скільки ця людина зробила чудес. Якщо інші бачать, чуєте, за кордону нас дивляться, нас бачить, хто рухається в Господі. Чуєте? Люди бачать, яким чином саме основне, вони настільки бачать, думаю, Господи Боже мій, ми кличемо вас до чогось більшого. Ми кличемо вас до життя. Христос є життя. Ісус є життя. Він дарував нам це на Христі через свою кров, через свої рани, через свою смерть. Твої гріхи розпинали Його. А Він каже: Ти увіруй, я не згадаю тобі. Невже ти ще хочеш сьогоднішню ніч, чи завтрашню і день далі його розпинати своїми гріхами і бути ще непрощеною чи непрощеною? Я, я хочу, знаєте, я вам хочу сказати, свідоцтво має велику силу. Дай мікрофон. Якщо ваша ласка, то ви скажіть, а -а -а. і люди можуть почути, знаєте, okay. бо вони так, якщо дуже ближче, да, ближче а -а -а. так, то слава Ісусу Христу. О, насамперед я прославлю Господа за е, те, що я знаю, що Ісус живий і мало дуже багато допомоги від Нього. І славлю Господа, а сьогодні я йшла на зібрані. Дякую Господу, бо це воля Божа, що служіння верати Михайла хри, ну, християнській зустрічі це ласка Божа. Це не від, це не від нас, це від Ісуса. А mm. сюди я йшла мене дуже боліло серце. Я ледве піднялася на другий поверх. з дороги далека була. половині служіння о, по вірі Така теплота, серце розслабилося, їм на нічого не було. Слава Ісусу! Слава Господу нашому! Я слухала на кінці, брат Михайло говорить, що ой, хто ще не прийняв Ісуса Христа, ми, звичайно, хто прийняв і пізнав волю Ісуса, признав Його силу, пізнав Його живого Ісус, живий. Просто я вже покаялася років 12, за ці 12 років у мене дуже багато свідчень, можна довго говорити. Будь ласка, не вагайтеся, спішіть до Ісуса. Ісус сказав, наблизьтесь до мене, і я до вас наближусь. Хай благословляю вас всіх іменем Ісуса Христа.